На які важливі події в Україні та світі наші журналісти звернули увагу, дізнаєтесь упродовж наступних кількох хвилин. Я Володимир Андрієвський. Доброго ранку. Пожежа у Запоріжжі, горів завод «Мотор Січ». Як повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, пожежа виникла у підземному каналі з технологічними комунікаціями стенду. Вогонь вдалося ліквідувати за 40 хвилин. Постраждалих немає. Наразі встановлюється причина займання. У Миколаєві через поламаний світлофор зіштовхнулися маршрутка і легковик. Травмовано двоє людей. Пригода сталася посеред білого дня на центральному проспекті міста. Водій «Волги» не пропустив мікроавтобус, який їхав головною дорогою, і врізався в нього. Внаслідок зіткнення пасажири водій легковика отримали численні травми. Їх госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. 5 німецьких авіабомб часів Другої світової знешкодили на Полтавщині. Їх на околиці села Їжаківка виявили місцеві мешканці, всього за 150 метрів від найближчих хат. Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій дістали боєприпаси з допомогою спецтехніки, вивезли на найближчий полігон та підірвали. За словами вибухотехніків, робити все довелося з особливою обережністю, оскільки знахідка могла розірватися будь-якої миті. Вони знаходилися не на досить великій глибині. Це представляло небезпеку для населення в тому випадку, у разі розведення багаття на місці, де лежала ця авіаційна бомба, під дією тепла вона могла здетонувати, щоб мало негативні наслідки. Радіус розльоту осколків від авіаційних бомб складає 1200 метрів. Масові акції протесту в Таїланді. У столиці країни Бангкоку прихильники опозиції готуються прикрити весь центр міста. Демонстранти вже почали зводити барикади. Влада направила на вулиці столиці 18 тисяч поліцейських і військових. 2 лютого в країні обиратимуть парламент, але опозиція вимагає, аби вибори проводив тимчасовий уряд. Та нинішній склад кабінету міністрів дочасно пішов у відставку. Якщо влада не розуміє, що їй треба йти, тільки такими протестами ми можемо їй вказати на необхідність цього кроку. Народ проти свавілля і безчинств. Нас не лякає навіть армія. У Німеччині 4 людей загинуло в авіакатастрофі. Аварія сталася на заході країни. Двомоторний літак бізнес-класу, який прямував із Великої Британії, розбився під час посадки. Повітряне судно зачепило електроопору і впало на сміттєзвалище. Літак умить зайнявся, згодом пожежники загасили вогонь. Проте врятувати 2 пілотів та пасажирів німецьку подружню пару не вдалося. Німецький Рейн окупували плавці. Близько 300 людей взяли участь у традиційному зимовому запливі. Це попри те, що температура води у річці усього 7 градусів. Плавали відчайдухи 45 хвилин, за що їх нагородили медалями та напоїли гарячим чаєм. Вирішили зануритися у крижану воду японці. Такий новорічний обряд, стверджують, в країні очищає душу. Перед крижаним випробуванням учасники ритуалу, а їх нарахували близько сотні, помолилися та зробили зарядку. Так ми очищаємо душу в новому році і дякуємо за все богам. Під час ритуалу ми також молимось, просимо щастя для родини і суспільства. Після побаченого хочеться гарячої кави або чаю. Наступний випуск новин вже о 8-й годині. Не пропустіть. І нарешті у мене є нагода поспілкуватися з Ганною Гомунай. Аню, радий тебе бачити. Неважко після свят працювати.